Нова українська школа розпочала працювати у Черемхові Коломийського району. Тут 24 першокласники розпочали навчання у новому приміщенні, яке кардинально відрізняється від минулорічного. А ще діти мають капітально відремонтовану їдальню. Якщо у багатьох населених пунктах району є проблемою набрати перший клас, то це не стосується Черемхова. Тут у нову українську школу цьогоріч вступило 24 учні. Заклад зустрів своїх школяриків оновленим. Особливо перевтілилася їдальня, яка знаходиться у корпусі початкової школи. Приміщення капітально відремонтували, закупили нові столи, встановили рукомийник, підвели воду. У приміщенні кухні плиткою виклали стіни та оновили робочі поверхні. Директорка школи Ірина Якуб'як каже, що без підтримки батьків не змогли б впоратися. Завдяки батьківському комітету, педагогічному і завдяки голові сільської ради та депутатському корпусу нам вдалося цьогоріч закупити столи і завдяки все ж таки батькам зробити капітальний ремонт. Сільський голова має побажання, аби тут все ж таки зробити дитячий садок, як було раніше. Діточок багато, в школі не поміщається, садик закрили, і зараз у нас школа два корпуси. Садика немає, треба. Дітей родиться багато, дякуючи батькам. У Черемхові мешкає депутат обласної ради Михайло Вітенко. Він пригадує, як у 2012 році, коли ще був районним депутатом, на базі цієї школи реалізовували проект програми ООН. Тоді вдалося поміняти вікна, встановити опалення та інше. І це стало добрим поштовхом для активізації громади. За порукою того всього, що нам вдається, є потужна підтримка громади села, потужна підтримка батьків, взаєморозуміння між керівниками різного рівня, що дало змогу нам, і, зокрема, і в цьому році зробити багато корисних речей завдяки тому, що директорка школи нас терпіла, і ми мало допомогли обласним бюджетам, але нам вдалося в цьому році, окрім школи, зробити дуже хороший ремонт будівлі клубу нашого сільського, оновити фасад. А поверхом вище у цьому приміщенні клас першачків. Вже з східних дверей стає зрозуміло, там все по-іншому, бо це вже нова школа та нові правила. Основне – навчальна кімната тепер розподілена на окремі осередки. З ними знайомить педагог з 20-річним досвідом Олена Іванівна, яка називає себе першопрохідцем у новій школі. Це є осередок творчості, осередок гри, навчальний осередок, осередок дослідницький, навчальних матеріалів, осередок новин. А навчальний день у малечі розпочинається з ранкових зустрічей. Це не є повністю новинкою. Багато вчителів уже практикували таке з дітьми. Але зараз це роблять в усіх школах. Учень приходить ще до школи такий, ну, не зібраний, можна сказати. Він визначає свій настрій і підходить до осередку і визначає настрій за допомогою таких прищіпочок. Вони прикріплюють собі до цих стрічечок, такі малесенькі прищіпочки, вони прикріплюють, чи я веселий, чи я такий собі і чи я сумний. А протягом дня у них міняється, він може підійти учень, наприклад, прийшов ще засмученим, мама рано розбудила. Засмучений, поставив прищіпочку, причепив, що він сумний учень. Прийшов, перечепив вже протягом дня, що йому весело стало, хоче гратися дитина. Поки що найбільше зацікавив малечу ігровий осередок. Тут килимок з малюнком автодороги, де ходять пішоходи та їздять машинки. Частину іграшок принесли батьки, ще частину – вчителька. Тому що на 1 вересня вони дійсно, вони прибігли, ще ззаду я з батьками йшли, вони вже собі забігли до класу, вони порозувалися і все, вони полягали. Вже я зайшла до класу і тоді почали брунь-брунь машинку і по дорогам почали їздити. Дівчатка ляльки поприносили, хлопчики машинки, хоча я спостерігала тенденцію, що дівчатка граються машинками і хлопчики розглядають ляльки. Що? Новий український клас має ноутбук, принтер, їм ще додадуть ламінатор, а також очікують на нові парти, матимуть дошку, стелаж та дидактичний матеріал. На кожну дитину там більше 1000 гривень буде дидактичного обладнання. Тобто це станом на сьогодні, що ви бачите, тільки 6 цеглинок надало міністерство, це допомога гуманітарна. Все решта – це батьки закупили. А вся дидактика вони ще отримують за кошти, які виділені з субвенції державного бюджету. Загалом цьогоріч у Коломийському районі в новій українській школі розпочали навчання майже 700 першокласників. До слова, вони вже вчитимуться 12 років. Галина Досин, Андрій Гращук, Черемхово Коломийського району, для подій телеканалу НТК.